Стрілецька 66, ремонт даху. Робить Вінницька міська рада, кажуть, безкоштовно. Через міський бюджет в Вінниці. Там далі ремонт труб. Міняють труби. Вулиця Стрілецька 64-66. Будинки. Молодці, хлопці. Ремонт даху. Знімати нельзя. Можна. Ремонт труб. Міняють труби. Я нормально вийшов там? Да. Нормально було? Да. Скинем. Ремонт труб. Получаєте гарно? Да, що ж, хлопці. Да? Хорошої роботи вам. А хто такий, що мене знімає? Максим Шинкар, так що все, блогер, політик також. Повідь, бо я зараз дам фонариком тим в лобі. Да.